Хмельничанка Анна придбала в місцевій аптеці медичні маски. Каже, після того, як їх оглянула, попросила фармацевта сертифікат якості. Його не дали. Побачивши на дверях аптеці маски є, я сказала, що мені потрібно купити 50 масок. А тому, що будуть ці маски неякісні і взагалі, я навіть подумати не могла, бо це аптека, це медзаклад. Вони зроблені невідомо з якого матеріалу, невідомо які резинки. Їх неможливо використовувати для захисту. За 50 масок жінка заплатила 975 гривень, одна вартує 19,50. Гроші їй повернули. Зайшла до дівчинки, говорю, скажіть, будь ласка, а що ви за маски дали? Вона каже, що такі маски їм привезли, і вони от такі маски продають. Я сказала, що покажіть мені сертифікат якості на ці маски. Вона сказала, що в неї його немає. У тій ж аптеці на вулиці Вайсера ще одна хмельничанка купила дві маски. Спілкуватися на камеру відмовилась. Жінка викликала правоохоронців та представника Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками. Я би таку маску, напевно, щоб не вдягав. Чому? Я вам чесно скажу, знаєте, я довіряю марлевим маскам на сьогоднішній день. Дивлячись на нього, я не бачу там стандарту. Чи якось можете ви сьогодні контролювати працівників аптек, наприклад? На жаль, ні. Ніяк. Тобто це вже коли є пряме звернення від покупців до поліції чи до вас? Так, до поліції. А ви будете до поліції, або ні, також можу звертатися до нас. До нас. Якщо будуть писати скаргу до нас, ми також. Розумієте, згідно чинного законодавства, всі позапланові перевірки, надаються нам дозвіл. Дозвіл надаються з Києва. Ми пишемо звернення. І тоді тільки можемо прийти на позапланову перевірку. Працівники аптеки відмовились від коментарів. Можете прокоментувати декілька слів, що це взагалі за ситуація склалася з цими масками? Покупчиня масок також звернулася до керівника формації «Фенікс» Віктора Бурлика. Візуально маски мали такий вигляд, ніби їх десь пошили в якомусь підвалі. Тобто з такої матерії це була така досить щільна серветка суха, подвійна. Звичайно, вона захистити нікого не може, але я в цьому питанні побачив більш ширше значення, оскільки зараз в Україні відбувається такий ажіотаж стосовно коронавірусу. Віктор Бурлик додає, після того, як покупчиня попросила сертифікат якості, його їй не надали. Власник аптеки вирішив зачинити заклад та викликав охорону. Мене досить вразила позиція власників аптеки. Звичайно, викликана була слідчо-оперативна група, і власник аптеки вирішив ситуацію наступним чином вирішити. Тобто, оскільки відвідувачі були десь о 7-й годині, він сказав нікому нічого відповідати, пояснень ніякі аптекарші не давати, а просто по факту закривається аптека. Правоохоронці зареєстрували заяву від хмельничанки щодо купівлі в аптеці медичних масок низької якості та без сертифікату. Про це каже інспекторка сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. Дана подія була зареєстрована в журналі єдиного обліку Хмельницького відділу поліції. Дані матеріали, копія була направлена начальнику з контролю лікарських засобів та наркотичних речовин в місті Хмельницькому. Позапланову перевірку проведуть в аптеці, в якій, ймовірно, продають несертифіковані маски, каже начальник Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками в області Ігор Мілінчук. Ми отримали скаргу від поліції, не від поліції, а документи отримали від поліції. Ми його зареєстрували, ці всі документи, і відправили на погодження позапланової перевірки на Держлікслужбу України. Я думаю, що в ближайший час вони її розглянуть і дадуть нам, мають надати нам дозвіл на позапланову перевірку. Якщо покупець не задоволений якістю придбаного товару, він може звернутися у правоохоронні та контролюючі служби. З собою потрібно мати чек та товар, додає Ігор Мілінчук. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.